кале. Класифікація – різноманітність. Кале відноситься до родини капустяних – брасікасія, виду капуста-городня – брасіка-олерасія і підвиду ацефала. Також до виду капуста-городня – брасіка-олерасія – відносяться кольрабі, брокколі, капуста качанна, брюссельська капуста, цвітна капуста і савойська капуста. Кале – це вид капусти, який не утворює качан і зазвичай має центральне стебло, впродовж якого формується мережевне листя. Деякі сорти формують по декілька гілок з листям. Це осінньо-зимова овочева культура. Більшість сортів дуже добре витримують морози, після чого капуста кале стає солодшою і ароматнішою. Крохмаль перетворюється на цукор. Але тривалі люті морози можуть нашкодити рослині. Існує велика кількість сортів капусти кале, які різняться висотою, яка може бути від 40 см до 1,5 метра, структурою листя, гладкою або гафрованою, кольором, від світло-зеленого, жовто-зеленого до світло- або темно-фіолетового. Капуста використовується як корм для дрібних тварин, а також для споживання людиною або для ремісничих робіт, таких як палички для ходьби і навіть для покрівлі даху. Запилення. Запилення всіх капуст, що відносяться до виду капуста-городня, брасіка олерасія, ідентичне. Квітки у виду капуста-городня, брасіка олерасія, двостатеві. Тобто мають чоловічі і жіночі органи. Але в більшості випадків вони автостерильні. Пилок однієї рослини може запліднити лише іншу рослину. Тобто рослини алогамні. Щоб запилення було можливим, рослини треба вирощувати групами. Комахи є основними запилювачами. Ці пристосування – забезпечують велику природну різноманітність виду. Всі підвиди капусти городньої, брасіка олерасія, схрещуються між собою. Тому потрібно уникати вирощування поруч насіннєвої рослини різних видів. Щоб зберегти сортову чистоту, рекомендується відокремити один сорт виду капуста городня, брасіка олерасія, від іншого дистанцію в 1 кілометр. Цю дистанцію можна скоротити до 500 метрів за наявності між двома сортами такого натурального бар'єру, як живоплід. Практикують сортову ізоляцію завдяки вуликам з комахами, підфіксованими москітними сітками. Або ж з москітними сітками, які відкривають по черзі. Дивіться про методи ізоляції в розділі «Основи насінництва». Цикл розвитку капусти кале.
Капуста кале – дворічна рослина, яка в перший рік формує стебла з листям. На другий рік вона зацвітає навесні і утворює насіння влітку. Насіннєві рослини вирощують так само, як і рослини, призначені для вжитку в їжу. Для гарного генетичного різноманіття виберіть 10-15 насіннєвих рослин. Виробництво насіння кале здійснюється із здорових саджанців, за якими спостерігають впродовж всього періоду вегетації. Це дозволяє вивчити всі характеристики сорту – розмір, колір, міцність і швидке зростання саджанця, стійкість до хвороб, листя уздовж всього стебла, морозостійкість. У зимовий період кале можна залишити в городі. Навесні другого року капуста кале розцвітає і влітку виробляє насіння. Видалення, сортування і зберігання насіння капусти городньої. Брасіка Олерасія. Насіння капусти дозріло, коли капсули, стручки, стають бежевого кольору. Насіннєві стручки дуже сухі. Це означає, що вони дуже легко відкриваються при дозріванні та розсіють своє насіння. В основному стебла не дозрівають одночасно. Щоб не втрачати насіння, можна їх збирати у міру дозрівання стебла. Можна також зібрати рослини цілком, не чекаючи повного дозрівання усього насіння. Для завершення процесу дозрівання насіння важливо висушити в сухому і добре провітрюваному приміщенні, уникаючи прямих сонячних променів. Насіння капусти готове до видалення, коли насіннєві стручки можна легко відкрити вручну. Для вилучення насіння стручки треба викласти на брезент або щільну тканину перед тим, як бити або розтирати руками. Можна також наповнити стручками мішок і бити по м'якій поверхні. Великі об'єми стручків можна топтати ногами або проїхатися по них зверху. Стручки з недозрілим насінням погано відкриваються. Вони, швидше за все, погано проростатимуть. Для сортування насіння використовують велике сито, що дасть змогу видалення усіх відходів, а насіння потрапить в посудину. Потім треба повторно просіювати іншим ситом, яке пропускає дрібні відходи, але не насіння. Необхідно насіння провіювати, тобто вентилювати.
продуваючи самостійно або за допомогою вітру для позбавлення від залишкових відходів. Усе насіння виду капусти городньої, брасіка олерасія, дуже схоже між собою. Тому дуже важко відрізнити, наприклад, насіння качаної капусти від цвітної капусти. Велике значення має маркування насіннєвих рослин і зібраного насіння з вказівкою виду, сорту і року збору овочевої культури. Для зберігання насіння залиште його на декілька днів у морозилці, щоб знищити паразитів. Насіння капусти здатне до проростання упродовж 5 років. В той же час вони можуть зберігати схожість до 10 років. Цю здатність до проростання можна подовжити за рахунок зберігання при низькій температурі. 1 грам насіння складається з 250-300 зерен, залежно від сорту.